Вітаю, це інформаційний вечір Львів. В ефірі працює Вікторія Сотник. Подекуди напруга у суспільстві досягає максимуму. Українці дуже часто конфліктують у маршрутках, магазинах, на роботі, сім'ї. Та що тут казати, навіть чиновники, депутати і сам президент не нехтують міцним слівцем. Як же ж все-таки боротися з конфліктами і брати з них користь, а не тільки шкоду? Про це ми будемо сьогодні говорити із нашою гостею. Це Наталія Кузьма, медіаторка, тренерка з конфліктології. Вітаю вас. Вітаю. Отже, Наталя, медіатор – це таке поняття для України не досить знайоме. Розкажіть, що це і яке завдання перед вами стоїть, коли ви займаєтесь безпосередньо медіаторством? Еволюційно люди як вирішували конфлікти? Раніше це хто сильніший, той і переміг. Хто мав більше силу, владу, тоді він міг там зайти на іншу територію і щось відібрати. Закон джунглів так. Так. Пізніше з'явилася судова система, якісь закони, які полегшують взаємодію між людьми, якісь певні правила, до яких можуть додаватися люди. І за допомогою цього вирішувати, що кому належить, чий будинок, хто які права і обов'язки має. Але і тут не все ідеально, адже ми бачимо, як працює судова система в Україні, і є зауваження до справедливості, відомий Печерський суд з їхніми рішеннями. І це тільки загострює конфлікти? Так, в деяких випадках так. І не завжди закон до однієї тієї ж ситуації може бути один і той самий закон, тому що все дуже індивідуально в людей відбувається. І, наприклад, не завжди потрібно дитину залишати з мамою при розлученні, інколи їй краще буде з батьком. Ну, це такий перший приклад, який мені прийшов в голову. Окрім того, люди, котрі внутрішньо вважають рішення несправедливим, вони його не виконують, тому виконавчі служби з'являються, і там ще роками лежать ті справи, конфлікт насправді не вирішується. І медіація – це для мене якийсь ще третій спосіб, еволюційніший вирішення конфліктів. В чому його перевага? В тому, що це нейтральна сторона, медіатор, який за допомогою навичок комунікативних, він проходить до сторін конфлікту. Обов'язково і одна, і друга сторона конфлікту, чи три там сторони конфлікту, вони мають мати однакову довіру до цього медіатора. Він є абсолютно нейтральний і не захищає жодну сторону. Його завдання – бути таким диригентом процесу, аби люди від образ, бо як зазвичай, наприклад, якщо це пара, яка розлучається, то все починається, він козел, вона така, і вони не чують одне одного. Так це, в принципі, в будь-яких конфліктах, якщо загострюється, то… Так от медіатор допомагає, це у нас є такий термін, детоксикувати і перевести в конструктивну. Тобто вам боляче, що вас чоловік так вчинив. Що би вам хотілося? Що для вас насправді важливо? І для людей дуже часто в процесі навіть стоїть інсайти, там, то ти насправді тому злився, чи ти маєш на увазі це, і вони починають поволі від цієї напруги переходити до домовленостей, і медіатор їх підводить до того, що вони шукають рішення суто для своєї конфліктної ситуації, як вони можуть це вирішити, чи вони будуть там, як діти, вони будуть розподіляти час проведення з ними, і завдання медіатора більше заакцентувати увагу конфліктуючих сторін на тому, що їх об'єднує, і на тому, що вони хочуть, які їхні цілі на майбутнє. І коли двоє людей знаходять рішення, вони його і виконують, бо вони вважають його справедливим, вони самі до цього рішення прийшли. Ну, от це коли подружжя розлучається, зрозуміло, там накипіло багато всього, а коли от конфлікт трапляється, наприклад, на роботі або в транспорті, здавалось би, людям, в принципі, немає що ділити, а конфлікт деколи, ну, досягає таких максимальних меж. Чому це відбувається? І як реагувати для того, щоб цього не сталося? Дивіться, я не зможу відповісти на це питання однієї відповіді, тому що кожна ситуація дуже індивідуальна, але кілька речей можу пояснити. От я їжджу громадським транспортом, один з моментів виникнення конфліктів. Заходить бабуся, немає сидячих місць, і вона стає біля крісла, де сидить підліток в навушниках і слухає музику. І замість того, щоб попросити, будь ласка, уступи мені місце, мені там хворі ноги чи ще щось, замість сказати те, що їй потрібно, починається театр. Вона починає на всю маршрутку, невідомо до кого говорити, що це за молодь, як так можна, ніхто не поважає старших людей, та в наш час. І маршрутка заводиться, той хлопець за літо на неї увагу не звернув, він навіть, можливо, не побачив, що вона стоїть поруч, і, можливо, не вважав її такою старою, може, хотів сказати, що це, ну,
Ми не знаємо, це можемо тільки собі здогадуватися. Тому вона розворушила цю ситуацію. Насправді, цього всього могло не бути, якщо б вона просто сказала про свою потребу. Як хлопцеві реагувати? От він зняв навушник, а тут просто пекло на землі, всі його ненавидять, да. Прокльони. Тому, друга річ, яку потрібно пам'ятати після першої, що говоріть про те, що ви хочете. Інші люди не телепати, і ви можете випередити багато конфліктів. Друга – це дуже важлива річ, пам'ятати про ціль комунікації. Будь-який конфлікт – це комунікація. І ми звикли, особливо в українському суспільстві, з того, що я бачу з власного досвіду, більшість людей спілкуються по шаблону. Наприклад, якщо моя мама мене називала там якимись словечками образливими для того, щоб мотивувати мене кращим бути, або порівнювала мене з сусідським там, дівчинкою чи хлопчиком, то і я так починаю робити. І ми, коли входимо в конфлікт, то більше думаємо про те, що нас болить і що ми хочемо виговорити, що ми хочемо сказати. І це не призводить до якогось результату хорошого. Якщо ж ми будемо на початку виникнення будь-якого конфлікту задавати собі питання, яка моя ціль? От, допустимо, цей хлопець, він знімає навушники і розуміє, що він нічого до цього не робив, а вже став антигероєм маршрутці. І він в своїй голові думає, яка моя ціль? Якщо я зараз відповім агресію на агресію, що я отримаю? Я зіпсую настрій, я нікому нічого не доведу. Мені це потрібно. Що я хочу? Що я хочу? Я хочу просто спокійно вийти з цієї маршрутки. Тоді я що зроблю? Я уступлю цій бабці місце, встану і відійду. В нього є конкретна ціль. Точно так само в будь-якій ситуації. От у мене, наприклад, була на тренінгу жінка. Вона розповідає, ми живемо в однокімнатній квартирі, мій чоловік любить палити на балконі. І запах від диму затягує в кімнаті. Я з ним сварюсь через це, але він не перестає палити. Я кажу, і скільки часу вже так триває? Роками. Я йому говорю одне і те ж, а він на мене не зважає. Я кажу, то, можливо, очевидно, вам потрібно змінити стратегію, бо він же на це навіть не вслухається в те, що ви говорите. І якщо у вас є конкретна ціль, яка ваша ціль? Що він перестав палити. Отже, вам потрібно знайти такий спосіб поговорити з вашим чоловіком, почути, що його може змотивувати, подумати, щоб ви досягли своєї цілі. То ваша ціль не виговоритись, ваша ціль не бути почутою, ваша ціль не сказати, як вас болить, ваша ціль, щоб чоловік перестав палити. І коли ми пам'ятаємо про свою ціль, ми починаємо по-іншому комунікувати. Це добре, коли це відбувається з близькими людьми, і ти можеш вгадати, в принципі, підхід знайти. Це з будь-ким, маршрутці, теж було не з близьким. Але якщо от відбувається така ситуація, коли твій начальник, він відверто тобі починає хамити, ображати і тебе принижувати. Яка його ціль в таких випадках і як реагувати підлеглому на такі провокації? І чи це є провокації? Я думаю, тут теж кілька варіантів, як можна проаналізувати цю ситуацію. По-перше, треба продивитися, чи це такий темперамент холерика цього начальника, він зі всіма так спілкується, чи це суто такий підхід до цієї працівника чи працівниці. Це по-перше. По-друге, є таке поняття, в яке люблять теж відігравати в відносинах в нашому суспільстві люди, це такий трикутник Карпмана. Це означає, що хтось займає роль такого, би мовити, агресора, але агресор є тоді, коли є жертва. І якщо ця людина підлегла, дозволяє собою так ставитися, буде переносити відповідальність за комунікацію на начальника, буде на нього жалітися і терпіти, вона бере на себе роль жертви. Добре, от якщо твій начальник президент, я пропоную ми подивитись відео, як от наш президент спілкується із чиновниками. Ну, не завжди хочеться взагалі уявляти себе на місці цих чиновників і деколи навіть не знаєш, як реагувати. Я пропоную вам зараз подивитись на різку відео і прокоментувати, як би мав поводитись, чи існує взагалі етикет у посадовців і як би мав поводитись підлеглий у такому випадку. Давайте подивимось відео. Ярослав Михайлович, це ви? Миколаївич, ви? Вийдіть отсюди. Вийди отсюди, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Я вас спрашую, це ви? Вийдіть, будь ласка. Будете на райадміністрації сидіти, кричати. Дозвольте, пане? Да, будь ласка. Шановний пане президенте, шановні присутні, за той стислий термін мета досягнена, вони увільнені від виконання обов'язків. Два посадовця Залгор та Прокіпчук пішли у відпустку, тому що за станом здоров'я близьких родичів,
Я вам окремо можу доповісти. І... Ви вважаєте, що я ідіот, дійсно? І вони написали заяви про звільнення. Ні, я вам другу вопрос зараз задав. Пан Влас, ви вважаєте, ну, хорошо, я. Ви нас всіх вважаєте ідіотами? Ні, пане. Я хотів би, щоб ви особисто написали заяву на ваше звільнення. Причому тут пообіцяли? Я кажу, сплачення цієї суми обов'язки обласної адміністрації? Я ще раз запитую, це обов'язки якої адміністрації? Ваші обов'язки? Ваші обов'язки? Слава Богу, народили ви це слово «да». Виконаєте? Упродовж тижня виконуйте, будь ласка. 3 мільйони. Якщо можна так ризикувати, ви ж самі, ви ж доросла людина, повинні розуміти. Як це так випадково сталося, що ми приїхали, ви кажете, якщо нам дадуть, не дадуть, а область, почекаємо вересня. Ну, ми не верхні депутати робили за область. І на протязі цього року вертається, і надіюся... При чому тут обов'язки? Я запитую. При чому вони обіцяли? Обіцянки, обов'язки – це різні речі. Я вас запитую, чиї ці обов'язки? Ваші? Добре. Ви ж голова? Я секретар міської ради. Ну, головуючий, головуючий, яка машина у вас? Машина, в смислі? Автомобіль. Продайте Land Cruiser, 3 мільйони вистачить. Я лікар. Я вибачте, але я лікар. А я знаю, що ви всі не готові. У мене питання, в якій країні? Ви що, не чуєте питання? Я не знаю, в якій країні. А я не знаю, як? А він вам дзвонить? Знаю, вас дзвонив, все. Да, там пишеться завжди країна, коли вам дзвонить, ви знаєте? У вас який телефон? Айфон? Будучи. У вас телефон є айфон. Айфон? А звідки айфон? Маленька зарплата, мені каже база. Вже 30 хвилин. Знайдіть начальник. Так, точно, знайдіть. Ну от запитання, чи взагалі існує етикет у посадовців, і чи тут етикет це не порушений? Дивіться, тут є дуже цікавий момент, який я хочу пояснити. Можливо, глядачі буде кілька прояснень в процесі цього. Є така, по-перше, це не так, як це не є природній конфлікт, тут більше я бачу політичну гру. І чим вона, чому ведеться саме така політична гра? Є така класна теорія Грейвса, який досліджував еволюцію світу сприйняття людей і вивів таку теорію, спіральна динаміка називається, про те, що люди, вони спіралевидно розвиваються і є різні рівні. От ми з вами в одному ніби часовому просторі знаходимося, але всі ми на різному рівні розвитку. Так от, лише там десь 30% українців найбільш такі прогресивніші, а 70% людей, які більш пасивні, які переносять відповідальність на кого іншого, які живуть в селах. Це великих... щось нагадує, ці цифри, цей розклад, ви знаєте? Не будемо до цього вдаватися, але воно про це теж, пояснює, чому такі були результати виборів. І які живуть в селах, в великих містечках, вони здебільшого знаходяться на фіолетовому рівні розвитку. Що це означає? Що це такий рівень розвитку людей, котрі ще живуть на рівні виживання, вони мислять як діти – хочу і дай. Що це означає? Що вони готові повірити в те, що можна закінчити війну за один день. Вони думають, що може прийти, що хтось тільки через… Ну, в них немає таких причинно-наслідкового мислення, тобто чому ціна на газ саме така, і вони думають, що прийде Тимошенко, і вона може просто вольовим рішенням змінити там ціну на газ, і якісь економічні прорахунки їх не цікавлять. Ці люди легко вірять МММ, для цих людей пишуть гороскопи, для цих існує телеканал, де є шоу з екстрасенсами, і вони в це готові всі вірити. І що виділяє ще цих людей? Вони переносять відповідальність на когось іншого. Тобто є ця прогресивна частина, яка каже, зміни починаються з мене, оці з Майдану, я капля в океані, так? А є частина, яка каже, це, про це має подумати чиновник, це винен там міський голова, що в нас там сміття, чи ще щось інше. Тобто це вистава для тих людей, правильно? І що головне цих людей? Вони хочуть сильного тата. Оскільки вони самі за себе дбати не хочуть, вони хочуть принести цю відповідальність, і їм потрібен оцей сильний тато, сильна рука. Тому і гасло було виборчої кампанії «Ми їх зробимо». Мені дуже цікаво, хто це їх, хто це ті, кого вони збиралися робити, і чи вони зробили. Ну, кожен собі уявляв, хтось сусіда поганого уявляв. І так? Тому для того, щоб ми говорили про ціль,
яка є ціль цього конфлікту, та? Так. Так би мовити, показового гри, тому що ви бачите, всі ці речі, вони є перед камерами. Чи було би так не перед камерою, ми не знаємо. Це питання. Так, так. От, чи є ціль Володимира Зеленського цим вчинком побороти корупцію? Давайте помислимо логічно. Чи можна побороти корупцію тим, що ми звільнимо двох митників, так? Чи це є системна причина? Угу. Точно так. Точно так само, як там я прочитав в Гуглі, що там хтось мав якусь бійку. А може він захищав когось, а його затримала поліція? Ми не знаємо цих історій, і ми не можемо судити. Ну, у нас є і політичні в'язні, правда? Але я так розумію, оце питання, яке питання сумніву, яке деколи з'являється в цих людей на фіолетовому рівні, коли воно з'являється і вони бачать цю картинку, то вони, в принципі, розуміють, а, закрито питання, все йде нормально, все йде за сценарієм. Воно розраховано на тих людей, котрі скажуть, класно, нарешті є президент, який візьме і за нас зможе постояти. Бо друга частина тренду, це вже не тільки український, а такий він, я помічаю його загальносвітовий, тому що люди втомились від тої політичної системи, яка є. Бо в ній дуже багато пустопорожніх обіцянок, таких абстрактних речей, і вона себе вже вижила, і вона точно потребує якоїсь оновлення. І, наприклад, саме втома людей від тої старої політичної системи провела те, що колишній комік став мером Рейк'явіку, знаєте цю історію, так? Чи що в нас можуть бути популярними такі політичні герої, як Ляшко. Вони можуть лаятися, можуть бути невихованими, але вони говорять те, що людям наболіло. Ну, дивіться, от Ляшко тому і не прийшов. Тому що його голоси забрав амплуа вже це не ефективне. Як реагувати чиновник? Мені їх шкода. Ну, якось по-людськи, мені шкода, я уявляю себе на їх місці, так, якщо мій начальник викликає мене і починається отаке приселюдне шмагання. Як реагувати? Вікторія, якщо б вони були користалево чисті і в президента не було б на них, наприклад, якогось реально гачка. Вони би могли діяти так, що їх би підтримали люди, тобто... вони б могли довести цю свою справу. Повертаємось знову ж таки до цілі. Яка ціль? Від цього залежить, яку стратегію дій буде приймати той чи інший чиновник. Якщо той чиновник, якого образив Зеленський, перший варіант – почати зараз з ним один на один конфліктувати. Так. Ну, якщо він сильний в комунікації і зможе перевести, знаєте, як найкращий захист – це напад, і звинуватити в чомусь президента, в тому самому, що його звинувачить, та? Якщо він щось знає, в чому і Володимир Зеленський. Я уявляю, що тоді почнеться. Так, це був би один варіант. Вони такої, жоден з них це не показав. Та? Варіант другий – промовчати і потім якось тихо піти і не наражатися на конфронтацію з діючим президентом, в якого руках влада, поліція, так, суди і так далі. Так відбувається, в принципі. Так. А в них теж є вигода, тому що вони розуміють, що якщо почнуть розбирати кожного чиновника, завжди знайдеться якийсь гачок, за що його можна вчепити. Як реагувати на хамство? Ми маємо декілька хвилин ще. Хотілося б дати конкретні поради. Як реагувати, коли от вас ображають і хамлять, і нецензурно, і переходять на особистості? Як реагувати в цих випадках? Тут є теж кілька рекомендацій, бо хамство буває різне. Якщо ми маємо на увазі хамство, яке не загрожує нашому життю, є таке поняття, як дзеркальні нейрони. Ну, наприклад, якщо я буду посміхатися, дуже весело, ти теж почнеш посміхатися. Там, чи як мама дитину годує, відкриває ротик, дитина теж. І коли ми бачимо хамство, нам дуже легко включитися у хамство у відповіді, теж дзеркалячи цю емоцію. А я пропоную розривати цей шаблон. Якщо якась людина хамить, то вжити якусь, наприклад, таку фразу, яка виведе цю людину з цієї звичної дії. Ну, наприклад, це може складно буде зрозуміти. У мене є знайомий, який розповідає, я виходжу з супермаркету, і мені перегородило дорогу на виїзді інша машина. І я кажу, я вже такий сердитий, і от я бачу, що біжить водій, і в мене вже в голові готові фрази, я готовий конфліктувати, в мене купа агресії, а чоловік такий спортивний, і він каже, я вже починаю готуватися до цієї промови. І тут підходить водій іншої машини і каже, вибач, я 100 раз не правий, я вже забираю машину, вибач, мені треба було просто, я там дитині забув щось купити. На і він каже, і він, цей мій знайомий, він каже, я очікував, що цей зараз щось мені теж скаже в такому руслі, ну, слухай, там, щось таке, і в нас буде конфлікт. А насправді він його
зовсім по-іншому відреагував і цим самим конфлікту не відбулося. Дякую вам. Це була Наталя Кузьма, медіаторка, тренерка з конфліктології. Розбирали ми сьогодні, як правильно конфліктувати. Зрозуміла для себе лише одне – усміхайтеся, всіх дратує. Я жартую. Зрозуміла для себе лише одне – якщо назріває конфлікт, подумайте в першу чергу, візьміть собі в голові паузу і подумайте, що ви хочете з нього взяти. І тоді дійсно хамство, перехід на особистості можна буде уникнути. Дякую за увагу. Це була Вікторія Сотник. Інформаційний вечір. Побачимось.